Вже проминув рік з дня загибелі нашого випускника Івана Мельника, який після закінчення нашої школи, навчаючись в університеті Хмельницькому національному, був призван в армію і потім, залишившись на контрактну службу, пішов обороняти наші східні кордони. Іван ще в школі за часи навчання відрізнявся своєю громадянською позицією. Він був дуже гарним учнем.